Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас спецвыпуск, и он посвящен всем нашим делам с 20 по 24 мая. Как всегда, в первую очередь рассматриваем агрогороскоп. Его мы и другие наши дела рассчитываем по киевскому времени. В первую очередь рассмотрим время Луны в знаке Близнецы. Это будет суббота и воскресенье 20 и 21 мая. Это время Гекаты, время черной Луны. Да, родился уже месяц, но это очень сложный еще период, время Гекаты, поэтому 2 дня у нас никаких работ не проводится в плане посевов. Рассаду не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. Поливы и подкормки не проводим в Близнецах. Это знак стихии воздуха, знак стихии, когда растения заняты дыханием. Сад. Завершается в саду обрезка и зеленые операции в мае месяце. Обратите внимание, 20 и 21 и все. Зеленые операции проводим, собираем урожай, где он созрел, и делаем заготовки. Но нельзя квасить капусту, нельзя в этот период делать настойки и не собираем лекарственные травы. Рыбалка в этот период бесполезна. В Близнецах рыба не ловится, тем более сейчас запрет на ловлю рыбы из-за нереста. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и от болезней. Идем дальше. 22-го Луна уже зайдет в знак Рак и будет находиться здесь и 23-го, 24-го до 17 часов 35 минут. Но вот здесь есть моменты очень важные. 22-го начинается продуктивное время Рака с 8 часов утра. Переход из знака Близнецы в знак Рак в 6 утра 29 минут, но уже продуктивные энергии начнут работать с 8 часов утра. И 24-го завершите до 11 часов все свои работы, потому что Луна без курса с 12 часов 12 минут и аж до вечера до 17:35, когда Луна зайдет в знак Лев. Поэтому мы рассматриваем все наши работы, посевы, посадки и так далее, все агроприемы в период с 22 мая с 8 часов утра по 24 мая до 11 часов утра. Итак, что мы можем в этот период посеять? Осеем семена огурцов, кабачков, арбузов, дынь, патиссонов, тыквы, сахарной кукурузы, фасоль, спрашивали, пожалуйста, бобовые культуры, бобы и другие бобовые, томаты, перец, баклажаны для тех, кто спрашивал, для второго оборота. Это вот, и можно, кстати, цветы, вот все вершки можно в этот период высаживать и высевать. Далее, рассада. Тоже с 8 часов утра и до 11 утра 24-го мы работаем с рассадой. Здесь все виды, и пикировка, и перевалка, пересадка, посадка рассады. Очень хорошее время. Успехов вам! Цветы и комнаты, и растения ждут поливов, поэтому поливаем, подкармливаем наши растения. И завершите, пожалуйста, подкормочку. Именно утром у нас будет утром переход 24-го. Здесь ранний период лучше сделать подкормочку. А поливы, пожалуйста, до 15 часов. Это самое позднее. Лучше до 13 часов полить, и чтобы растения хорошо впитали воду. Но хочу сразу предупредить, ничего страшного не будет, если вы будете аж прямо до 17 часов поливать. Почему? Потому что Лев – это поливы бесполезные. Здесь нету пользы, но и нет вреда, как это происходит, например, в знаке стихии воздуха. Очень сложный период, если переход в знак стихии воздуха. Здесь можно протянуть это время. Но мы вот выбираем для себя 15 часов дня 24-го. Завершаем поливы. Для сада актуальны поливы подкормки. И вечером уже защита от вредителей и болезней 24-го. И вот что нельзя делать. Сплошные нет с 22 по 24. Нельзя проводить зеленые операции, нельзя собирать урожай, нельзя делать заготовки, квасить капусту нельзя, не готовим настойки, не собираем лекарственные травы и не идем на рыбалку. Это время
рака. И в этот период много воды в растениях. Вы понимаете, почему нельзя теперь работать в плане заготовок. И рыбалка – это нерест. Сейчас просто предупреждают, в многих регионах начался активно нерест. Берегите, пожалуйста, ресурсы рыбы. Для комнатных овощей 22, 23, 24 актуальны поливы, подкормки. И завершите, пожалуйста, утром 24 подкормочки, поливы до 15 часов дня. Это то, что касается агрогороскопа, то есть наших аграрных дел. А теперь переходим к рубрике «Луна для дома, для здоровья». Снова же на этот период с 20 по 24 мая 2023 года. Напоминаю, все расчеты делаем за киевским временем. Давайте рассмотрим сначала энергии, как обычно. Итак, 20-е, 21-е – это время Гекаты, это время черной луны. Никаких новых дел в этот период не начинаем и не делаем дорогостоящие покупки. Когда уже можно начинать? А вот 22-го после 7 часов утра можно и начинать новые дела, и покупать. И это можно будет делать 23-го и 24-го и начинать дела и покупать до 12 часов дня. Хочу сразу предупредить, у меня есть там вопросы по поводу продажи и покупки. Это разные энергии. Вот для покупки эта энергия очень хороша, но для продажи это под вопросом. Поэтому нужно очень внимательно. Каждый отдельный случай – это отдельная история, отдельный человек. Нужен обязательно еще и нужна помощь астрологов. Идем дальше. Теперь мы рассмотрим то, что в доме актуально. А в доме у нас 20-21 это энергии стихии воздуха. Здесь не должно быть проблем с печкой. Будьте внимательны, у нас вот этот период со стрижкой волос, стрижкой ногтей, покраской волос, все красное нет-нет. И вот эти 20-21 не стрижем, не красим волосы и ногти тоже. А вот мыть волосы вот 20-21 можно. Сауну не планируем. Маски, уход за кожей неэффективны. Очистка кожи у нас только на убывающей луне уже завершилась. Очищение организма можно проводить 20-21. А вот с рукоделием в этот период не очень повезет. Ветреное все, очень быстрое, улетающие. Мысли не удерживаются и в работе тоже нет усидчивости. Для теста актуально чуть-чуть больше жидкости или уменьшите количество муки. Стирка будет хорошо в это время, только очень грязную перенесите на 22-е, на знак стихии воды. Уборка тоже хорошая, если сильно, очень нужно много мыть, драить, то, конечно же, тоже снова на знак стихии воды. Ремонт 20-21 все нормально, проветривание вещей при хорошей погоде тоже нормально. А вот теперь рассмотрим, у нас все дела одинаковые, как раз 22, 23, 24. Здесь работают энергии стихии воды. Поэтому в этот период печка, камин могут дыметь. И обычно этот дым весь возвращается в дом. Будьте внимательны. Нельзя в этот период стричь волосы все 3 дня. Нельзя стричь ногти. Нельзя красить волосы. И нельзя мыть волосы. Это знак рак. Сауна тоже в этот период под запретом. Мы, кстати, будем говорить о здоровье, сейчас поймете, почему мы так говорим. Уход за кожей. Вот маски питательные 22, 23, 24 еще утром прекрасно, а вечером уже нет. Очистка кожи у нас на растущей луне не проводится. Очищение организма в этот день не проводится. Рукоделие тоже в раке не приветствуется. Тесто в это время ведет, плывет, как кто называет. Вот всем желающим вам ответ. Ведет и плывет. Для стирки и уборки великолепное время, прекрасное качество. Для ремонта и для проветривания вещей это не время. Говорим этому нет. А теперь немножко поговорим о здоровье и поймем, что у нас будет происходить с нашими органами в определенный период. 20 и 21 Луна будет находиться в знаке Близнецы. А вне нахождения Луны в знаке Близнецы уязвимы легкие, плевра, бронхи, трахея, плечи, предплечье, кисти рук,
запястья, локтевые суставы, вегетативная нервная и дыхательная системы. При Луне в Близнецах нельзя проводить операции на грудной клетке, на дыхательных путях, на легких, на бронхах, на трахее и языке. В этот период обостряются заболевания ОРВИ, астма, ларингиты, пневмония, плевриты, заболевания щитовидной и вилочковой желез. Пожалуйста, не допускайте переохлаждения в этот период и не посещайте массовые скопления людей. А теперь рассмотрим важные задачи по нашему здоровью с 22 по 24 мая 2023 года. В этот период Луна будет находиться в знаке Рак. А в дни нахождения Луны в знаке Рак уязвимы грудная клетка, печень, желчный пузырь, желудок, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, пищевод, нервная, пищеварительная системы. При нахождении Луны в знаке Рак нельзя проводить операции на органах дыхания, на грудной области, на желудке, на печени, на пищеводе, на поджелудочной железе и внутренних репродуктивных органах. Обостряется в этот период астма, трахеит, пневмония, гастрит, язва желудка, диабет беспокоит и изжога. И как раз растущая Луна и благоприятное лечение в этот период артритов, артрозов, радикулитов, суставов, желчного пузыря, межпозвонковых грыж. Лечить можно зубы и кости. И эффективно заживляются в этот период переломы. Вот и подошел к завершению наш сегодняшний спецвыпуск. Его подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Мы вам желаем успехов во всех ваших творениях, во всех ваших делах. Будьте здоровы и до новых встреч на нашем канале. Пока-пока. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра! У нас сьогодні спецвипуск, і він присвячений всім справам з 20 по 24 травня 2023 року. Розпочинаємо з агрогороскопу, як завжди. Розрахунки робили за київським часом. В першу чергу розглянемо справи в суботу та в неділю, коли місяць буде в знаці Близнюки, тобто 20 та 21 травня. Це час Гекати після народження молодого місяця. Чорний місяць – це не час для посівів, та не турбуйте в цей час розсаду. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в цей час не проводимо, але в саду, будь ласка, зверніть увагу, завершаємо обрізку і зелені операції в саду. І зелені операції не тільки в саду, і на всіх вегетуючих рослинах. Далі у нас йде такий підпункт зелені операції. Так, будь ласка, теж завершайте на овочевих, на квіткових рослинах. До кінця травня у нас вже не буде такого часу. Можемо збирати врожай і робити різні заготівлі. Але не можна в цей час 20 та 21 квасити капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини, не йдемо на риболовлю. І в цей час для кімнатних овочів дуже важливий захист від шкідників та від хвороб. Йдемо далі. Далі дуже цікавий період, ми повинні зразу ж кордони окреслити. В понеділок, 22-го, місяць зайде в знак Рак після 6 години 29 хвилин. І ми даємо трохи часу для того, щоб вже почали працювати енергії повністю в знаці Рак, були продуктивні. І ось продуктивний час у нас з 8 години ранку починається 22 травня. 23-го вся доба і 24-го у нас місяць без курсу починається з 12 години 12 хвилин до 17 години 35 хвилин, а потім перехід в знак Лев. Що тут ми повинні знати? А ми повинні знати, що всі роботи, що ми плануємо в знаці Рак, ми повинні завершити до 11 години ранку 24 травня.
Отож, у нас є кордони і всі агроприйоми, посіви, посадки, поливи, підживлення, будьте уважні, ми зараз все це розглянемо, і це треба в цих кордонах робити. Отож, пішли. Посіви розпочинаємо. Огірки. Можна сіяти насіння огірків, кабачків, кавунів, динь, патисонів, гарбузів, цукрової кукурудзи, фасолі, різних бобових культур, помідори, перець, баклажани – це для тих, хто просив на другий срок. Другий урожай у нас обов'язково. Перший урожай збирають ранніх овочей, тепличники, і знову ж таки сіють насіння для того, щоб отримати і ще розсаду зробити, і ще один врожай і до восени, щоб було до морозів. Отож, ми розібралися з посівами. Тут можна і посіяти насіння квітів і інших вершків. Розсаду в цей час, так, розсадою можна і пікіровку проводити, і перевалку, посадку, пересадку, будь ласка, з 8 години ранку 22 і до 11 години 24. Для квітів дуже актуальні поливи та підживлення. І, будь ласка, посадка розсади. Завершіть ці роботи до 11 години ранку. Для кімнатних рослин поливи, підживлення та перевалка рослин. Ті, хто хочуть у більшу ємність посадити, будь ласка, перевалюйте в цей час рослини, але не шкодіть корінцям і не діліть в цей час рослини, тільки перевалка. І це зробіть до 11 години ранку 24-го. А далі вже ввечері можна проводити захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення будуть ефективними в цей час. 22, 23, 24, будь ласка, поливи до 15 години, але якщо ви до 17 будете поливати, нічого страшного, це знак стихії вогню далі, він не шкодить, полив не шкодить рослинам в ці години. І, будь ласка, підживлення, будь ласка, проведіть вранці 24-го. А так можете 22-23 проводити 22-го після 8 години ранку і далі весь час, який ми називаємо. Для саду актуальні вже поливи та підживлення. Ввечері 24-го захист. А тепер, будь ласка, уважно, що не можна робити в знаці рак. Не можна проводити зелені операції всі ці 3 дні. Збирати врожай не можна і робити заготівлі. Не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини та не йдемо на риболовлю. У нас зараз кругом нерест. Будь ласка, бережіть рибні ресурси. А для кімнатних овочів дуже актуальні, знову ж таки, поливи, підживлення. Нагадаю, 24-го вранці підживлення, а поливи до 15-ї години. Якщо раніше буде, то це ще й буде краще. Але якщо трошечки пізніше, до 17 години, теж це не буде страшно для рослин. Йдемо далі. Наступна рубрика «Місяць для будинку», для здоров'я з 20 по 24 травня 2023 року. Ось дуже цікавий час розпочинається. 20 та 21 це час Гекати. І в цей час ми не розпочинаємо справи, тому що енергії майже ніякої. Так, місяць народився, але енергії тільки-тільки у цього тонесенького, малесенького місяця ще немає для того, щоб дати цю енергію для розвитку якоїсь справи, нового проєкту. Та й дорогі речі, теж неуважність є. Хоча це субота і неділя, здавалось би, можна і покупки зробити, але це час не для таких дорогоцінних покупок. А ось коли починається гарний час, 22-го, після 7 години ранку, будь ласка, можна і розпочинати нові справи, нові проекти, і купувати дорогі речі. Це 22-го після 7 ранку, 23-го всю добу і 24-го до 12 години дня треба це зробити. Далі в наступні дні ми будемо говорити окремо про ці справи. Тепер повернемося в будинок. 20-21 в знаці Близнюки повинно бути все норма. Якщо нема циклона, то з грубою, з каміном у нас в порядку.
А ось стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся в гекату, будь ласка, краще перенесіть. Трохи пізніше, через недільку, якраз закінчиться цей складний період і можна буде вже приступати до нашого волосся. Але мити волосся можна 20 та 21. Сауну не плануйте, догляд за шкірою не плануйте, очищення шкіри ми тільки на спадаючому місяці, зараз на зростаючий місяць розглядається. Очищення організму можна проводити 20-21, рукоділлям не займаємося. Тісто. Треба трошечки більше рідини або менше борошна. Можна займатися пранням та прибиранням, але якщо дуже-дуже брудне щось, чи прибирання, чи прання, то, будь ласка, перенесіть на 22-23, вранці це краще буде. Ремонтні роботи можна проводити 20-21 і провітрювати речі, якщо гарна погода. А тепер розглянемо всі ці 3 дні в знаці Рак, 22, 23, 24. Тут енергії однакові, і в цей час грубо камін дають дим назад у будинок, будьте уважні. Не можна в цей час стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся в знаці Рак теж не можна. Мити волосся теж не треба. В лазню, сауну не плануємо. А от догляд за шкірою, маски можна використовувати 22, 23 та 24 вранці. Ввечері вже ефективність маски буде дуже низька. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму також не проводимо, рукоділля не плануємо, тісто пливе в цей час, більше борошна або менше рідини. Прання дуже гарно в цей час, прання, понеділок, вівторок, середа і прибирання. Те, що у нас дуже брудне, дуже гарний буде результат. Але ремонтні роботи на цей час не плануємо та не плануємо провітрювання речей, тому що буде якість ніяка, це м'яко кажучи. А тепер розглянемо енергії, які нам дають підказки для нашого здоров'я. 20-21 у нас буде час місяця в знаці Близнюках. І ми говоримо, як ви зрозуміли, уже про здоров'я. А в цей час в Близнюках вразливі легені, плевра, бронхи, трахея, передпліччя, кисті рук, зап'ястя, ліктьові суглоби, вегетативна, нервова та дихальна системи. Не можна проводити операції на грудній клітині, на дихальних шляхах, на легенях, на бронхах, на трахеї та на язиці. В цей час загострюються хвороби дихальних шляхів, щитовидної та вилочкової залоз. Тепер ви, мабуть, розумієте, чому необхідно відказатися від походу до сауни. Це дуже складний період для нашого організму, для нашої дихальної системи. Йдемо далі. 22, 23 та 24 будуть працювати енергії місяця в знаці Рак. А в цей час вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза, стравохід, нервова та травна системи. Не можна проводити в цьому знаці операції на органах дихання, на грудній клітині, на шлунці, на печінці, на стравоході, на підшлунковій залозі та на внутрішніх репродуктивних органах. В цей час загострюються такі хвороби, як астма, трахеїд, пневмонія, гастрит, виразка шлунку, діабет, печія. В цей час не можна займатися голодуванням та переохолоджуватися. Як бачите, у нас такий період дуже цікавий. Виходимо із часу Гекати, народився новий місяць, тільки-тільки потрошечки набирається сил і місяць, і земля, і люди. А тож, будь ласка, бережіть себе. Те, що заплановано, ви обов'язково зробите. Бажаємо вам здоров'я, гарної погоди і успіхів у всіх ваших справах. На все добре, бувайте здорові! До нових зустрічей на нашому каналі!